Розділ восьмий. Це була селянська хата, перетворена на тюрму і разом на польову гауптвахту. В ній уже сиділи під столом три танкісти і грали завзято в карти, коли прибула партія в'язнів і Максим серед них. Танкісти, босі, розхристані й простоволосі, сиділи під столом, неначе під балдахином, на соломі, склавши по-турецькому ноги, і не звернули на новоприбулих жодної уваги, смалили собі далі в дурня. Видно було, що для них це вже повторювалось не раз і було нецікавим. Хата наповнилась людьми до самих дверей. Вона була простора і без ніяких меблів. Стояв лише єдиний стіл у кутку над танкістами, та скрізь попід стінами було застелено добре вим'ятою соломою-кошканицею. Солома була трохи вогка, але то нічого. Новоприбулі попадали на неї купами, розташувались і аж тоді почали оглядати один одного. Оглядали, робили великі очі, роззявляли роти вражено і мовчали. Прибирали байдужий вигляд і вдавали чужих і незнайомих. Лише юнак кинувся до Максима і, впавши поруч, уткнувся йому носом в плече, припав до грудей і заплакав. Це був Костик, добрезнаний 16-річний комсомолець Костик із редакції. Максим притиснув його голову рукою до себе і не знав, що ж казати цьому юнакові, цій дитині, що так передчасно, так занадто рано стала дорослою, маючи вже на своїх плечах цей безглуздий, трагічний тягар, що його раптом навалило на нього життя. І мовчав, бо знав, що Костикові вже не можна збрехати. Люди розташувались щільно один до одного в чотири ряди. Біля дверей примостився вартовий з американським скорострілом в англійській шинелі в сибірських повстяниках. У хату, переступаючи через ноги знайомих, зайшов сержант у такій же шинелі і в повстяниках, постояв, сказав: «Ну, от і все в порядку». І пішов геть. І тюрма зафункціонувала. З-за ряднини, що нею було завішено двері до хазяйської половини, до так званої хатини, визирнула жіноча голова, бистроока і молода, похитала скрушно і, зітхнувши, зникла. «Ей ви, хлопці!» – звернувся до всіх один танкіст, русявий, молодий і веселий Шибайголова. «Оце ось визирала ця господиня! Бачили? Можна сказати, хазяйка цього готелю!» Під столом сміх. «Понятно? Це во-первих, а во-вторих, мене звуть Вася. Це щоб ви знали і добре запам'ятали. І не просто Вася, а Вася – герой СССР», додав понуро другий, тримаючи карти віялом. «Ні, не герой СССР, а все-таки танкіст окремої Сталінградської танкової армії», зітхнув. «Може, був би героєм СССР, та от чорт його зна!» Вася не докінчив, що саме чорт його зна, і почухав голову. І раптом несподівано закінчив. «Хто з вас має насіння? О, оце й буде во-третіх!» Мовчанка. «Ех ви!» – зітхнув Вася. «Теж мені колхозники!» Хтось кинув йому торбу з насінням. Вася піймав її на лету, помацав і радісно засміявся. «Насіння!» Потім подивився запитливо і здивовано на господаря. «Всю?» «Як хочеш», зітхнув господар байдуже й понуро. Протяг Вася. «Ти хочеш випробувати героя-танкіста, чи не є він імперіаліст?» «Ні, брат, Вася бував у бувальцях». Він розв'язав торбу, надсипав половину насіння на розстелену сорочку, зав'язав торбу і кинув назад. «На, лови, брат! Гори й радість, усе пополам!» І заходився з товаришами ділитися насінням. Видно було, що цей Вася й виріс найперше по тюрмах, а тоді вже на війні. Жести, слова, міміка – все від типового безпритульника часів НЕПу. І це лишилося на все життя. Поділивши насіння й весело лузаючи,
Вася виліз із-під столу, встав і попростував до Максима. Був він високий і ставний, хлопець орел. «Ей, куди, куди?» – зарепетував вартовий біля дверей на стільчику. «А ти там сиди зі своєю свистьолкою, подумаєш. Хочеш насіння? На, держи шапку. Бери, бери!» Вася відсипав вартовому жменю насіння в шапку і повернувся до Максима. Сів на почіпки, взяв Костикову голову за чубок і підвів її. «Ти чого, дурний, га?» Костик ще дужче захлипав. Вася поклав його голову назад на Максимове плече, махнув рукою, подивився Максимові в очі і сказав, кинувши на Костика. «Страшно, та нічого», – зітхнув. «Мені теж». А далі подивився ще пильніше Максимові в очі і промовив щиро, як до свого. «От знаменитий брат учреждення, поставлять отак собі стільця, посадять на нього ідола з свистьолкою, і вже ось тобі тюрма, га?» Максим мовчав, дивлячись Васі в одверті і глибоні розгублені очі. Видно було, і не так видно, як Максим угадав чуттям, що при всій своїй зовнішній веселості Вася смертельно нудився, мучився неприкаяною, передсмертною нудьгою. Витримавши Максимів погляд, Вася посміхнувся. «Ти, видать, не колхозник. Я от танкіст. А ти хто?» «Архітект». «А, я ж так і знав. І малювати вмієш?» «Трохи. А що?» Вася засміявся. «Чудесно! Я люблю, як малюють. Ти мене намалюєш?» Зітхнув. «Я от не вмію, і це погано. А то б я, знаєш, намалював би усю цю єрунду!» Він зробив рукою невиразне, широке, всеобіймаюче коло і сплюнув. Посидів мовчки. Оглянув пильно всіх присутніх, що позирали на нього підозріло, і враз сердито випалив. «Якого чорта лупаєте? Якого диявола носи повісили, га? Подумаєш, більше смерти все одно нічого не буде. От побачите!» Встав і пішов, переступаючи через ноги й тулуби. І знову поліз під стіл. «Ей-ей, люба да люлі!» Мугикали його товариші якоїсь старовинної солдатської пісні, розвішуючи на губах лушпиння і ляпаючи картами. Вася приєднався до них. «От побачите!» При цій Васині обіцянці Максимові згадалися останні слова Кутузова, що обіцяли щось більше, ніж, звичайно, смерть. Згадав і притиснув Костикову голову до грудей. «Костику!» «Що?» – озвався юнак слухняно і невиразно, мов би крізь сон. «Будь мужній, Костику!» І прошепотів уже сам до себе. «Головне – не датись обернути себе в ганчірку. Ось, оце головне». «Добре», – сказав Костик в Максимове плече. В нього вийшли всі сльози, і він уже не хлипав. Лежав тихо і либонь марив. Марив юнацькою душею, шугаючи нею десь поза межі можливого. Так само тихо, мовчки, лежав і Максим, але він не марив. Він лежав, тяжко зціпивши щелепи й повіки, і балансував душею між глибокою втомою, зневірою і почуттям якогось невиконаного обов'язку. Усіх в'язнів разом із трьома танкістами було 30. Здебільшого це були Максимові знайомі, але всім їм до Максима було байдуже. Кожен був зайнятий своєю власною трагедією. Максимові до них було теж байдуже, хоч він і не був зайнятий своєю трагедією, бо всі трагедії, що з ним були, вже відбулися, а це був уже лише фінал. Ні, він не був зайнятий своєю трагедією, він не був зайнятий нічим. Він лежав у забутті, тримаючи на грудях голову Костика, що вже солодко спав. А тим часом брали людей на допит. Приводили з допиту заюшених кров'ю, кидали їх на солому і брали інших.
Танкісти під столом грали в карти і лише скоса позирали на битих. До Максимової свідомості доходило все, що відбувалося. Доходили навіть жах і нудьга людей, що з кожним таким викликом і поворотом все наростали і наростали. Жах наростав у тих, що чекали черги, а нудьга в тих, що вже чергу відбули. Кинені тепер на солому, вони стиналися душею вже перед недвозначною перспективою, пообіцяною і гарантованою їм, ще й скріпленою солідними авансами в вигляді синців. Але до Максимової душі те все не доходило. Він того стільки бачив і витерпів у житті, що воно вже на нього не діяло. Знав, що його черга теж от прийде, але занадто до серця того не брав, лише стискав щелепи, аби лише не подолав його той ізмор та безконечність, яка може й найсильніших увігнати у відчай і розпач, аби лише швидше. Нового він не сподівався нічого ані почути, ані побачити. Все йому до кінця ясно сформулював той Кутузов. Та й рішення він, Максим, теж уже прийняв. Ні те, очевидно, не підлягало змінам. Якщо його щось іще скільки-небудь цікавило в його власній долі, то це лише те, яку все ж таки формальну причину вони підведуть остаточно під факт його знищення, яку формулу дадуть. А якусь формулу вони ж мусять видумати, якщо пустили справу на рейки законності і посадили його сюди. Раз почали розігравати комедію, то мусять і якийсь сюжет для цієї комедії скомпонувати. А якщо не сюжет, то принаймні якусь більш-менш правдоподібну відповідь на запитання «чому?». Бо ж справжньої причини вони ніколи назвати не посміють. А спитати? Може ж хтось колись їх таки спитає? Проте Максима не викликали. Він лежав у забутті. Часом шерх і тривога серед людей посилювались, вони рухались, наступаючи Максимові на простягнені ноги. Тоді він розплющував очі, дивився на ті свої ноги в ганчір'яних бурках, із яких вилізали пальці, ворушив тими пальцями і знову закривав очі. Так і не підкорчував ніг. Нехай топчуться. Тепер усі один по одному топчуться, і це нормально. Беріг лише Костикову голову, чомусь боячись, щоб ніхто на неї не наступив. О півдні принесли обід. Але перед тим до тюрми зайшов старшина, начальник цієї тюрми, про що можна було зробити висновок уже з того, як перед ним шарпнулася на струнку варта в сінях і біля дверей. Якийсь вугластий, незграбний, понурий, із лепо застібаними гудзиками сорочки й шинелі, ковнір якої заломився і стояв бокаса. Цей ковнір та ще й неохайно збита на очі сіра ушанка надавали йому вигляду людини, що тільки що збудилася з похмілля. Він увійшов із сіней і почвалав через ноги лежачих до середини тюрми. За ним слідом його помічник, білявий хлопець із наївними очима, без шинелі і без ніяких відзнак, лише в солдатській зеленій заяложеній сорочині на випуск та в таких же, як і в начальника, повстяниках. Він тягнувся за старшиною, як нитка за голкою. А дійшовши до середини, оглянув усіх, ніби своє господарство, і привітався. «Ну, здорові були, орли!» Сірий гомін зітхання і невиразний буркіт у відповідь. Тільки Вася-танкіст ляпнув голосно картою, аж пішли виляски, і відповів весело і голосно за всіх, і сердечно так. «Здоров, хазяїн! Здоров, орел наш дорогий! Як діла, га?» «Ну-ну, Вася, не балуйся!» Буркнув незлостиво старшина, прийшовся задуманими, байдужими очима по людських обличчях і зупинився ними на старому-старому дідові з козацькими сивими вусами. В очах старшини блиснули вогники здивування. «О, а ти чого тут, дід?» «Та посадили!» Зітхнув дід із тихою, щирою журбою. «За що ж тебе посадили?» «Та вроді старостою, в колгоспі ж був». «А, значить, партизанів вішав,
пауза. Понура, гнітюча мовчанка. І раптом Вася своїм веселим, жвавим голосом, так ніби ненароком, через карту, лузаючи насіння і спльовуючи лошпинням, але з глибокою певністю й гаряче: «Товариш старшина! Він партизанів не вішав! Він тільки жидів вішав!» Вартовий автоматник біля дверей пирснув. Танкісти під столом не подали й виду, що щось сталося. А решта арештантів завмерла. «А!» – протяг старшина, спочатку розгублено, а потім ніби приємно здивований. «Жидів?» – і враз махнув рукою понуро. «Ну, жидів! Чорт його бери!» Повернувся і пішов. За ним помічник, посміхаючись до арештантів і ступаючи старшині слід у слід. Дивно. Максима вразила одна подробиця. Вона від нього не уникла. Він її вхопив. Це була нотка. Одна манюсінька нотка в голосах, що тут щойно прозвучала. В усіх, до пирскання автоматника включно. Якась глибока, тяжка, несвідома злоба й розгубленість. Злоба людей, збитих геть остаточно з пантелику. І та злоба була скерована якоюсь силою в певний бік, як у відтулену, в ту стару, добре випробувану відтулену, що нею здавна випускалась зайва пара перенаснаги людського гніву й горя, що кінчалася божевільним, ідіотичним «Бій, жидов, спасай Росію!» Ще трохи. І, може, це навіть стане найбільшою рушійною пружиною для всіх мільйонів отаких от хлопців у повстяниках, щоб поривати їх на великі, історичні діла. Бо їх можна рухати ще тільки з ненавистю і злобою. Злобою поривати й до героїки. Колись вони, ті мільйони, рухалися вогнем кличів про братерство і любов. Але ті часи давно минули. На тім місці, де колись була віра в ті кличі, витворилась застрашлива порожнеча, а над тією порожнечею має ще якусь силу впливу лише глибока, несвідома, тяжка злоба. Сліпа, нищівна злоба на все, аж до себе самих включно. На дверях старшина зупинився. Повернувся і, щось згадавши, зробив знову два кроки всередину. «Ви місцеві?» – спитав у лежачих людей, у всіх разом. «Ні», – відповів хтось. «Майже всі не місцеві». Тут устряв знову Вася-танкіст із наївною іронією. «Це все жертви фашизму, товаришу старшина!» Старшина єхидно. «І ти теж?» Вася зітхнувши. «Я теж!» Старшина. «Ну гей ви, жертви фашизму! Обідали?» «Ні!» – відповів за всіх той самий Вася. Старшина скривився і процідив глузливо. «Що ж це ви, поніміли всі, га? На чого носи повішали?» Хтось зітхнув глибоко й промуркотів, з наміром, очевидно, щось вивідати. «Та, як поведуть у ліс, то там буде й обід. Дурак!» Бовкнув старшина і засміявся. Сміявся якийсь час беззвучно, дивлячись на всіх одразу, а тоді промовив. «А ти, браток, легенько хочеш? Отак собі просто та й у ліс?» «Ні, ще почекай!» Сплюнув і вийшов. Після того в дверях з'явився якийсь здоровенний гвардієць із фінкою і, не зачиняючи дверей, тикнув пальцем на двох лежачих і мовчки поманив їх тим пальцем за собою. Двоє встали й пішли слухняно. Скоро вони повернулися й принесли обід на всіх, кілька хлібин і двоє відер із якоюсь юшкою. «Роздатчик!» – гукнув хтось із сіней у хату. «Я!» – вискочив Вася з-під столу, зголошуючись добровільно до такої ролі, і пояснив. «Бо вони всі не в настроєнні!» Дійсно. Всі були не в настроєнні. Ніхто навіть і не здумав заперечувати таке Васіне самопроголошення, хоча більшість знала з досвіду, що тюремний роздатчик – це в тюрмі друга персона після начальника корпусу
І перша, як тільки двері за тим начальником корпусу зачиняються. Але сьогодні, яке то все має значення, коли тут справа якихось хвилин, найбільше годин. Тим часом Вася-танкіст став роздатчиком, що було цілком справедливо, бо роздатчик із Васі був фаховий. Перенісши діяльність під столу на стіл, Вася миттю вправно розділив увесь хліб на 30 рівних пайок і роздав усім за принципом солдатського і арештанського щастя. Один одвернувся від столу і виконував роль сліпої долі. На запит Васі «Кому?» та я доля тикала пальцем на того, кому вона прирікала невидиму пайку. «Цьому?» і так далі. Хліб узяв кожен, але від обіду майже всі відмовились. «Який тут обід? Хіба до обіду тепер?» Ну що ж, Вася від того не впав у розпач. Відер було двоє, і він розділив їх геніально. Одно відро взяв під стіл, собі й двом танкістам, а друге відніс за ряднину, господині та її малим діткам, що були в хатині. За те відро він виміняв у господині миску й ложку, вернувся з тією здобиччю під стіл, насипав повну миску юшки і приніс власноручно її Максимові. «Слухайте, товариш архітект, ось, їжте! Ну-ну, ви ж не якийсь там колхозник!» Заскалив око хитро. «Уявіть собі, що ви таки да, знову в тюрмі, та їжте собі на здоров'я!» І посміхався лукаво, передаючи миску й ложку. А тоді повернувся назад під стіл. Це була не юшка. Це була їжа, якої в жодному довіднику кулінарії немає. Квасоля, пшениця, кукурудза, капуста, горох, шматки гарбуза і навіть шматки якогось м'яса – все на купу, та ще й з якимось підозрілим запахом. Максимові зовсім не хотілося їсти, але він мав про кого подбати. Він розбудив Костика. «Костику, треба триматися ж». «Добре», – мурмотів Костик, чухаючись з просоння, і взяв ложку, ще навіть не знаючи, чого від нього хочуть. «Добре, їж, Костику». Очунявшись нарешті, Костик накинувся на їжу так само жадібно, як перед тим на сон. Уже перед самим майже кінцем Костик насилу зупинився і напосівся на Максима, щоб і той із'їв хоч трохи. І Максим мусив також проковтнути за три ложки тієї їжі. Потім вони полягали знову, і Костик, вмостивши свою голову на Максимових грудях, солодко захропів. Бідолашне хлоп'я. Кілька ночей він ховався від арешту, перетіпався, перемучився без сну, і тепер от сон його валив, мов билину. Юнак забув геть про все на світі, навіть про найстрашніше, що чекало на нього попереду. Ним володів сон –